щасливий бути вчителем. Від промовистого гасла до звичного стилю життя. Саме з такою метою і одноіменною назвою у серпні в Івано-Франківську відбудеться 4-й всеукраїнський фестиваль. Продовж 2 днів на франківців очікує цікава та змістовна програма за участю тренерів, психологів, психотерапевтів, педагогів, арт-терапевтів з усієї України. Організатор майбутнього дійства – школа освітнього коучингу міста Києва. Власне, наша асоціація 5 років назад взялася за те, щоб створити такий вчительський, педагогічний рух по всій Україні. І от в цьому році ми вже в декількох містах провели фестиваль – в Вінниці, в Києві, в Хмельницьку. І от в серпні він буде в Івано-Франківську. Радо відгукнулась на пропозицію прийняти та водночас провести фестиваль у Івано-Франківську педагоги спеціалізованої школи №1. І коли ми побачили програму оцих 2 днів фестивалю, звичайно, що нам теж захотілося взяти участь і безпосередньо створити умови для проведення цього фестивалю, побачити, як воно діє, як воно працює. Буде дуже цікаво, тому що, перечитавши програму, ми бачимо, що справді компетентні психологи працюватимуть, тренери. Я думаю, що почерпнути буде що. Серед тренерів фестивалю – працівники Карітасу Івано-Франківська. Кажуть, для них це можливість і готовність представити тренерський склад в ході проведення святкового дійства. На сьогоднішній день буде залучено 6 тренерів. Це психологи, соціальні педагоги, соціальні працівники Карітасу, асистенти родини, які проведуть тренінги разом із іншими досвідченими тренерами, спробують себе в цій ролі. Долучитись до заходу ще не пізно. Запрошують батьків, вчителів, вихователів, тренерів, всіх, хто працює з дітьми. Заповнити заявку можна на сайті Карітасу. Однак участь у заході не безкоштовна. Необхідно оплатити обов'язковий внесок, який покриє витрати на перебування, надання послуг та проживання тренерів, психологів, гостей.